На російській сказано перше слово блистательно. Каждий день. Друзі, друзі дорогі. І ось що сталося. Померли дві ці людини. І одну забрали янголи на небеса і віднесли на лоно Авраамова. На лоно того, з кого почав Бог історію народження духовних дітей. А багач просто помер, його просто похоронили. І він опинився у місці, яке називається пекло. І він дивився з цього місця на лоно Авраамова і бачив цього Лазаря, якому він ніколи не подав навіть крихти зі свого столу. І він почав його благати. І ми зачитаємо далі. І він закричав і сказав: «Змилуйся, очі Авраамо, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воді кінця свого пальця і мого язика, прохолодить його, бо я мучусь полум'ї цим». Дорогі люди, уявляєте, цей багач, знаходячись у пеклі, він каже: «Тому що я мучусь у полум'ї цим». Уявляєте, що очікує кожну людину, яка не захоче мати стосунки зі своїм творцем? Ви уявляєте, що очікує цю людину, яка сама добровільно вирішила йти у те місто, де сьогодні ми бачимо, цей багач благає і кричить, і каже: «Я мучусь у цьому пеклі». Люди добрі, Слово Боже каже, що той, хто вірує в Ісуса Христа, він буде врятований. Той, хто не вірує, він уже осуджений. Уже осуджений, йому немає виправдання. Він прямим ходом іде у це місце під назвою пекло. І він буде мучитись усю свою вічність. Люди добрі, ми створені вічними. Наша душа, вона вічна. І коли наше земне життя, яке триває зовсім недовго, воно триває 70-80 років, ну може хтось 120 проживе, а потім Господь, він забирає дихання в людини, і її душа, вона віднесеться туди до Господа, на цей Божий Всесвітній суд, на котрому Господь спитає тебе: «Чому ти не захотів мати зі мною стосунки, поки жив у цьому людському житті тут на землі?» Ми маємо вибір зробити, поки наші ніздрі, вони ще дихають. Ми маємо зробити вибір у сторону нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому що ми бачимо, як описується в Біблії це пекло. І це маленька частинка, яку нам Біблія показує. Цей багач, який думав, що він живе правильно, що він насолоджується і все повинен взяти від цього життя, він мучився у цьому пеклі за те, що він навіть тому, хто лежав біля його воріт, навіть крихти не дав з'їсти з його столу. І що він каже? Він починає благати. Благати і кричати, і казати цьому Лазареві. Так як з того місця у місце блаженства та насолоди ніхто вже перейти не може, і він це розумів, він благав, щоб хоча б спустився хто на землю і попередив його рідних людей. Але Авраам йому відповів, що у них є закон і пророки. Так само, як сьогодні у нас є Євангеліє, є в нас Біблія, і кожна людина, коли буде стояти перед Творцем, він покаже вам цю книгу, він покаже своє Слово Боже і скаже: «В тебе було Євангеліє, в тебе було моє Слово Боже, в тебе була Біблія, щоб ти міг виправдатись». Сьогодні, коли ти станеш перед своїм Творцем, він скаже: «Я не давав ніякого іншого шляху. Я віддав свого єдинородженого Сина, Ісуса Христа. Я віддав його на ці тяжкі муки, які він переніс на хресті. Він уже все зробив. Він урятував нас уже. Але потрібно прийняти цю його милість. Тому що ніхто з нас у цьому світі ніколи не жив праведно. Всі ми згрішили, і ми винні перед нашим Творцем. І його справедливий суд, він притягне кожну душу до цієї справедливості. І уникнути цього не зможе ніхто з нас. Люди добрі, поки є час, поки ще сьогодні